Ну, хлопці, ну встаньте, ну що тут нікого нема. Ну взагалі-то в шеренги по два завжди шикувалися. Усі ж знають, який підрозділ за яким стоїть, хлопці. То з перегаром на той край. Хлопці! Ну можна мені починати чи ні? Ну дякую. Слава Україні! Героям слава! Ну, сьогодні ми закінчуємо зачитування прізвищ шобли-сикливих депутатів, які насправді, ну я все про голосування за поправку про признання ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Просто я звернув увагу, так зайвий раз подивився. Тобто проти взагалі не було голосів в Верховній Раді. Ті, хто проти, вони всі або утримались, або не голосували. Тобто вони відчувають, ну, відчувають і бояться народу, боялися голосувати проти. От, і знайшли таку форму сикливу. Тобто не вашим, типа не нашим. Ну насправді все рівно себе викрили. Я сьогодні заканчую список по голосуванню за признання терористами ЛНР і ДНР. Залишилися дві фракції: це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і група «Воля народу». Ну, починаю з «Батьківщини», яка дала всього 5 голосів за признання із загальної кількості депутатів, аж 20 депутатів. Ну тут ті прізвища, що читаються, що я можу розібрати, то я зараз перерахую. Івченко – відсутній, Кожем'якін – відсутній, Соболєв – відсутній, пані Тимошенко – відсутня. Тобто прихильники пані Тимошенко і «Батьківщини», зауважте собі, що вона забоялася написати, що вона проти признання терористами і просто не прийшла. Далі, Богдан не голосував, Власенко відсутній, Кириленко відсутній, Кондратюк не голосувала, Кужель відсутня, Немиря відсутній, Рябчин відсутній, Шкрум не голосувала. От така у нас політична фракція політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І остання шобла – група «Воля народу», яка дала за один голос із 18 депутатів своєї групи. Проти – 0, утрималося – 0, не голосували – 14, відсутні – 3. Тобто 14-3, 17 депутатів в душі проти того, щоб назвати ці організації терористичними. Але, ясна річ, вони розуміють, що за це можуть і порвати, і Капняков надавати, то вони вирішили не голосувати або не прийти. Ну, прізвища я майже всі назву, крім 4. Значить, це Молоток, не голосував. Поплавський, всі пам'ятають, та у нас є такий співочий ректор, який вже перебував у всіх партіях, що були при владі, от, і на останній «Волю народу» заліз. Такий олігарх, якого він там пошив, я і не знаю. Ну, народився він в Кіровоградській області, в селі М'ячеславка, і в мене навіть на роботі був водій мій. Він був сусід, його через хату жив і дуже їм пишався, що такий хлопець, він з гармоністів, з директорів Дому культури М'ячеславки, доріс аж до міністра культури, і такого середнього олігарха, такої середньої руки. Далі, Супруненко, не голосував. Богослаєв – відсутній, Довгий – відсутній, Лабазюк – не голосував, Микитась – не голосував, Москаленко – не голосував, Пономарьов – не голосував, Рибчинський – не голосував, Фельдман – не голосував і Шахов теж не голосував. О. Так що, ну, сказати, який народ, такі депутати, я не хочу. Насправді, всі ці потвори, вони
красиво все говорили, народ повівся на їхні забаганки, повівся, хто на гречку, хто там на 200-300 гривень, хто на дитячий майданчик, що побудували, хто на пофарбовані двері на під'їздах своїх, хто на шматочок заасфальтованої дороги. До речі, згадав, як по телевізору показали, що один балотувався, заасфальтував десь в селі там, чи в райцентрі кілометра три дороги, а його не вибрали, так він, блін, пригнав бульдозер і нахрен весь асфальт, значить, згріб назад в кучу. Ну і таке, і так. От сутність таких людей, вони виявляють себе як потвори, як просто, ну, люди без всіляких моральних якостей. І людям просто треба знати їх, капняків давати при зустрічі, поводитись так, як робити їм барнанізацію регулярну, і кого там ще у нас, і гончаризацію, якщо хто пам'ятає депутата Гончаренка. Ну і ще масу можна, чи не масу, навпаки, мало, коротше, депутатів, напевно, скують, мало їх обливають зеленкою, бо обливали, ну мало, і вони все рівно, бачите, от не захотіли голосувати, що оголосити терористів терористами. Ну, напевно, хтось повинен прийти до них, розграбувати їх будинок, побити його, там, не знаю, буду так різко казати, зґвалтувати його, жінку, блін, щоб він зрозумів, що таке тероризм. А коли його не чіпають, у нього все нормально, все файно, гвалтують інших, ріжуть інших, вбивають інших, то можна сидіти тут в теплих кабінетах в Верховній Раді і наплювати на все. І називатися народними депутатами України. Ну, в мене все про цю шоблу. Піду після нашого шикування, почищу зуби і пополоскаю рот там, якимось освіжувачем, що і 13 раз сплюну, щоб більше на ці прізвища ніколи не називати. Слава Україні! Героям слава!